Після вже четвертої пожежі на складах боєприпасів країна дуже суттєво втратила в обороноздатності, тому що мова йде про запаси стратегічні, під які українська зброя, яка ще з радянських часів нам дісталася, нам потрібні боєприпаси радянських часів, їх купити нема де. Тому дійсно це надзвичайно серйозна історія. І це проблема, тому що треба нести відповідальність за те, що сьогодні відбувається зі сферою безпеки і оборони, коли кожен українець вкладає свої гроші у вигляді 5% сьогодні видаткової частини бюджету, яка йде на бюджет оборони, а ми одночасно втрачаємо мільярди на безгосподарності, на халатності, на невиконання своїх обов'язків. Конкретними посадовими особами, які прямо за своїми посадовими обов'язками мають за це відповідати. В даному випадку йдеться про голову Генерального штабу, звісно, начальника Генерального штабу. І в цій ситуації, очевидно, що коли була ситуація там в Сватово, коли була гаряча фаза конфлікту, далі коли була Балаклія, і вибухи, які дуже суттєво, ви знаєте, найбільші запаси в Україні. І друга по чисельності запасів Калинівка, після того, як було прописано 41 пункт, що треба там зробити. І був час, там 9 місяців, коли всі ці заходи мали бути втілені в життя, а цього зроблено не було, то в такому випадку, якщо ніхто не буде нести покарання, то це означає, що в країні можна знищувати будь-що, підривати будь-що. Безхалатність може бути будь-яка, а ми будемо говорити про те, що не можна в цей момент нікого критикувати і жодних інших висновків не робити, тому що коней на переправі не міняють. Це не коні, це троянські коні, даруйте, в українській системі управління, які в час війни допускають такі прорахунки.